Очікуючи на громадський транспорт, люди прагнуть сховатися під укриттям автобусної зупинки то від пекучого сонця, то від дощу. Однак стан зупинок не всюди задовільний. Містяни скаржаться на тривалу відсутність ремонту та аварійний стан об'єктів. Стан зупинки? Ну, то самі бачите, це слабенький стан. Стан поганенький. Даже не пам'ятаю, коли її ремонтували. Хто ламає майно та чому місцева влада ігнорує стан автобусних зупинок, не зрозуміло. Адже це важлива складова міста. Це зупинка поганенька, бачите. Ну, це все, не знаю, чи місцеві жителі винуваті, чи хто. По вечорам одно время там молодіж любила засідати, візьмуть тут на заправці пиво або що, і сядуть там. Ну і досиділи до того, що поламали всі ті лавиці. Особливо важлива наявність місць, де можна присісти, очікуючи на автобус, для старших людей. Адже їм найскладніше переносити спекотну погоду та поїздки. Що люди неадекватні ламають. Ну, такі діточки у нас, або дорослі хлопці. Не знаємо, хто поламав. Та все ж навіть за таких умов мешканці налаштовані позитивно. Кажуть, радіють і малому. Криша якась є, розумієте, що якщо дощ паде, то значить не тече тобі в шию.